Незламна країна, незламні українці. У нас дуже багато є символів нашої незламності, але наші герої, які беруть участь у іграх нескорених, це один із символів цього. Далі будемо говорити про це. З нами Ілона Волошина, менеджерка національної збірної Invictus Games в Україні. Ілоно, вітаю вас. Доброго дня, студія. Доброго дня усім, хто нас слухає. І вас вітаємо. Ілоно, це ж виходить сьогодні останній день, коли можна подати заявки, так, на участь у відборі в Invictus Games. Скільки вже надійшло і скільки ви чекаєте? Насправді, крайній день на завтра. Станом на сьогодні ми вже маємо понад 250 заявок від учасників. Це поранені військовослужбовці та ветерани. Втім, ці заявки, що опрацьовуються, перевіряються документи на прив'язку поранення до участі в бойових діях. І, відповідно, точну кількість заявок ми зможемо сказати лише за кілька днів. Але ми можемо вже говорити з впевненістю, що цьогорічний відбір може претендувати на найбільші всеукраїнські змагання серед ветеранів в Україні. Ну, це очевидно особливість. Ну і, на жаль, це вперше ми проводимо відбір так під час повномасштабного вторгнення. На жаль, і більше поранених, але і інше ставлення суспільства до поранених ветеранів. Які ще особливості цього відбору? Так, однозначно погоджуюсь з вами. Насправді, основною відмінністю є те, що в нас відбір проходить під час повномасштабної війни. І це і певні виклики для нас, в тому числі безпекові заходи, тобто виклики в організації. І дійсно набагато більше стало поранених, але і є покращення, які ми вже спостерігаємо. Наприклад, в суспільстві вже сталися докорінні зміни, і українці нарешті, скажімо, усвідомили, зрозуміли, що в нас в країні є люди, які нас захищають, і багато хто повертається додому із своїми певними шрамами на тілі. І це є норма. І на мій погляд, відбулася вже ось ця прийняття та ставлення суспільства до людей з інвалідністю. І це в тому числі завдяки учасникам всіх наших попередніх збірних, які своїм прикладом доводили, що поранення є абсолютно нормальним явищем. І якщо ж говорити про Invictus Games, то в нас збільшилась квота в збірній із 20 учасників збірної до 24. В нас додався ще один вид спорту – це настільний теніс. Ну і звичайно, що зараз масштаби набагато більші. В нас зараз більше 1 мільйона учасників бойових дій в Україні. І кожен з нас тепер має серед друзів, серед сусідів, серед колег, серед знайомих там чи однокурсників точно має когось, хто брав участь у війні і має ось цей військовий досвід. І, відповідно, збільшилась і кількість людей з пораненнями, і, відповідно, характер поранень теж інший. Ілона, а ми якось змінювали критерії відбору з огляду на повномасштабне вторгнення? Критерії відбору не змінювалися. Взяти участь у відборі до збірної України з Invictus Games матимуть можливості так само ветерани і військовослужбовці, які отримали поранення, захворювання або травму внаслідок участі в бойових діях. Це стосується всіх сил оборони та безпеки. І відбір до збірної побудований таким чином, аби кожен ветеран та військовослужбовець міг взяти в ньому участь. Тобто попередній досвід в спорті, досягнення не мають ніякої ролі, тому що спорт – це лише один із інструментів. І тут ми маємо розуміти, що ігри нескорених – це не лише про спорт, і серед наших учасників, в тому числі учасників збірних попередніх, були люди, які ніколи не займалися спортом до цього. І, відповідно, ми відбираємо учасників за іншими критеріями. Це потреба в реабілітації, тобто їхня мотивація взяти участь в цьому проєкті, це їхнє ставлення, спортивна етика, ну і, звичайно ж, спортивний результат. Тому ігри нескорених – це не тільки про фізичне відновлення, але й абілітацію, їхню соціальну інтеграцію і повернення до життя. Давайте тоді пройдемо на словах оцей алгоритм. От залишається ще день, так, 2 дні подачі заявок. Перше, які треба документи, якщо вже військовослужбовець чи військовослужбовиця вирішили брати участь у іграх нескорених?
Для участі потрібні, перш за все, це посвідчення особи, тобто паспорт та ідентифікаційний код. Це мають бути медичні документи, які підтверджують участь в бойових діях та проходження військової служби і прив'язку травми, захворювання або поранення до участі в бойових діях. Це, наприклад, довідка військово-лікарської комісії, довідка про обставину травми, ну і, звичайно ж, виписні епікризи та первинні медичні документи, аби ми могли категоризувати учасників, і вони змагалися з рівними собі. Ці документи подає учасник яким чином? Я читала, що і через ЦНАП можна тепер вже геть зручно. Та, на жаль, ця можливість через ЦНАП вже закрилась, але ми продовжимо приймати заявки на нашій сторінці Facebook Invictus Games Team Ukraine, і там можна заповнити заявку, а потім волонтери обов'язково зв'яжуться з кожним, хто заповнив цю заявку, і відповідно далі вже буде інструкція, куди надіслати перелічені документи. І потім проводять верифікацію, так, тих, хто подав заявки на участь. Скільки на верифікацію йде часу, як вона відбувається? На верифікацію йде від 1 до 2 тижнів. Насправді це дуже кропіткий і тривалий процес, тому що перевіряються довідки, аби там було чітке формулювання, що травма або поранення пов'язане із захистом батьківщини або з виконанням службових обов'язків. І, відповідно, також проводиться перевірка. Зараз Ілона до нас повернеться. Це Ілона Волошина, менеджерка національної збірної Invictus Games в Україні. І завтра, 28 березня, буде останній день, коли можна подати заявки. Тому всі, хто хочуть це зробити, будь ласка, не соромтеся і робіть. Ілона повертається, продовжуйте про верифікацію, питала. Так, відбувається верифікація документів. Ми перевіряємо, чи дійсно особа брала участь в бойових діях. І потім зв'язуються вже волонтери, уточнюють деталі, в тому числі, якщо це військовослужбовець, то ми допомагаємо з оформленням відрядження. І далі вже відбувається підготовка до національного відбору і, власне, самі національні змагання. А вони тренуються самі, чи можна вибрати собі тренера, хто буде займатися? Ну, ви ж кажете, що там спортивний досвід до того не обов'язковий. Так, до самого національного відбору учасники тренуються самостійно, індивідуально вдома за місцем проживання чи за місцем служби. А вже якщо вони потрапляють у збірну, то тут вже відбувається цілеспрямований такий координований процес підготовки під наглядом дуже кваліфікованих і навчених працювати з ветеранами, військовослужбовцями, тренерів. І відповідно після цього вже в нас передбачається 3 місяці таких інтенсивних, насичених тренувань. Розкажіть про національні змагання ігор нескорених. Вони в нас коли будуть? І ми відбираємо з отих от 250, так ви казали, надійшли заявки, і це ще може бути більше. Маємо вибрати 24. Так. Національні змагання цього року вперше відбудуться не в столиці, а в славетному місті Лева. І вони відбудуться серед ветеранів військовослужбовців з усієї України, де вони змагатимуться в 9 видах спорту. І ці змагання відбудуться у Львові наприкінці квітня. Точні дати і місце ми поки що не можемо розкривати з точки зору безпеки. Ми завжди заохочуємо брати на ці змагання з собою родину і друзів, тому що це перш за все, в першу чергу, це такий дружній комплексний захід, тому що ми розуміємо, що підтримка побратимів, родин – це взагалі фундамент успішного відновлення після травм і поранень. І тому закликаємо приходити на такі змагання сім'ями. За організацію заходу відповідає Львівська міська рада. І судячи з того, як... Чекаємо, може, Ілона повернеться і розкаже нам саме про національні змагання ігор нескорених. Нагадую, що за їх підсумками... Львівська міська рада відповідає і... Так, ну, судячи з того, як вони відповідально ставляться до організації, то ми переконані, що захід відбудеться на найвищому рівні.
Ілона, ще хотіла наостанок запитати. Ми трошки торкнулися цієї теми. Так, це зміна ставлення суспільства до ветеранів, до поранених бійців, ігри нескорених. Це, так би мовити, один з перших проєктів. А які нам ще потрібні і які ми ще можемо реалізувати всередині держави? Звичайно, ігри нескорених – це насамперед, скажімо, короткостроковий проєкт, і він має, скажімо, межі. І тому ми маємо розвивати спортивну реабілітацію, і таких проєктів має бути декілька в Україні. І коли ми тільки почали займатися іграми нескорених, ми це розуміли. Ми розуміли, що треба розвивати спорт і, власне, ось такі проєкти в регіонах. І ми почали проводити регіональні змагання серед ветеранів, серед військовослужбовців. Навіть попри ковід ми провели онлайн змагання. І, власне, ось ми намагаємось протягом ігор нескорених ще наповнювати наш календарний план ось такими заходами, і регіональними в тому числі. Дякую вам дуже, Ілоно, за цю розмову. Ілона Волошина була з нами, менеджерка національної збірної Invictus Games в Україні. Завтра закінчується день прийому заявок, тому хто має змогу і бажання долучитися, будь ласка, долучайтеся. Дякую вам. Це дуже корисно і